Доброго дня, дорога університетська спільнота. Вас вітають новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І у життєпис нашого навчального закладу минулого тижня були вписані наступні події. «27 листопада у актовій залі Франкового університету кращих курсантів нашого навчального закладу нагородили обласними преміями. Премії у сумі 4800 гривень отримали найкращі студенти вишів. Ви – молоде покоління, яке будуватиме країну, і саме від вас залежить, якою буде ця країна, а також те, наскільки ті знання, які ви отримали, ви зможете практично реалізувати на Львівщині чи в іншому куточку України в майбутньому». Висловлюю дяку батькам, які виховали таких достойних синів та дочок, які з плином часу, я впевнений, будуть успішними в бізнесі, медицині та інших сферах. Висловлюю дяку за вашу працю. Пишайтесь отриманими знаннями і передайте їх далі, адже саме від вас залежить, якою успішною буде ваша країна. А успіх – це наша друга зброя у будівництві нової країни, у відстоюванні своїх інтересів, наголосив у вітальному слові Ростислав Землинський. Представниками Львівського державного університету безпеки життєдіяльності стали Браницька Софія, Романчук Андрій, Терзі Вікторія, Годі Лілія та Пріцько Михайло. Вони, як і 160 інших студентів вишів Львівщини, отримали премії у сумі 5140 гривень. «28 листопада у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся конкурс «Найкращий взвод-2017». Змагання проходили у декілька підготовчих етапів, під час яких визначалися кращі з кращих. Серед численних претендентів від трьох навчально-наукових інститутів до півфіналу прийшли взводи ПБ-32, ЦЗ-32 та стройовий взвод навчально-наукового інституту психології та соціального захисту. У фіналі конкурсу відстоювали свій стройовий підрозділ капітани команд, блискавично відповідаючи на питання ведучих. Почесне звання «Найкращий взвод-2017» виборов стройовий взвод ПБ-32 Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Вони отримали перехідний кубок найкращого взводу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, диплом, цінні подарунки, а що найважливіше – щирі овації глядацької зали. З нагоди заходу свої мистецькі подарунки підготували команда КВН «Кицюні» та колектив художньої самодіяльності. Захід проведено за ініціативи відділу виховної та соціально-гуманітарної роботи і Ради курсантського та студентського самоврядування. Збірна команда університету вдруге поспіль стала володаркою Кубку ФСТ «Динамо». Такі заходи дають змогу перевірити та порівняти ефективність підготовки команд, ступінь готовності гравців, розвивати та загартовувати морально-вольові якості спортсменів. Метою змагань є популяризація волейболу серед особового складу, залучення його до занять спортом, розширення глядацької аудиторії, подальшого підвищення рівня майстерності волейболістів. Наступні змагання збірної команди університету відбудуться в спортзалі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності 6 по 8 грудня в рамках всеукраїнського турніру «Львівська зима». Першого грудня 2017 року відбувся вже традиційний конкурс «Огляд творчих колективів першого курсу Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту «Дебют першокурсника», на якому мали можливість продемонструвати свої таланти хлопці й дівчата, що недавно влилися в нашу університетську родину. За результатами конкурсу огляду яскраву перемогу, перше місце, здобула група «СР-11». Інші групи були нагороджені в окремих номінаціях, зокрема, «Гумор» – колектив групи «ПС-11», авторський вірш «Смирнова Валерія» групи «ПС-12», акторська гра «Джугало Наталія» групи «АП-12», художнє читання «Микитка Діана» групи «СР-11», найкращий художній номер за версією РК та СС «Хром'як Наталія» групи «АП-11». Коли журі визначалося із переможцями конкурсу огляду «Дебют першокурсника», відбулося нагородження переможців конкурсу творчих робіт серед студентів та курсантів Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту «Я пишаюсь тим, що українець» та нагородження учасників конкурсу огляду «Найкращий стройовий взвод-2017» за здобути друге місце. Конкурс «Огляд дебют першокурсника» дав змогу вкотре переконатися, що сучасна молодь багата на таланти, цікава і креативна, сповнена ентузіазму та бажання творити. У нашому університеті 30 листопада пройшов реквієм за жертвами голодоморів «Свіча пам'яті».
Художні читання, присвячені вшануванню жертв безкровної війни, інсценізація межових для людини ситуацій дали змогу присутнім пережити хвилини глибокого зворушення та жалю за невинно убієнними. Інформаційні блоки «Вечора пам'яті» ще раз нагадали, що Голодомор став ціною, яку заплатив український народ за прагнення до свободи. Мільйони українців стали жертвами режиму. Але Голодомор не вбив нашу свободу. І через півстоліття українці могли відновити власну незалежність. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за свободу та власну ідентичність. І наша пам'ять про Голодомор – запорука неповторення злочинів комуністичного режиму, які нині реабілітуються у Росії. Маємо пам'ятати, адже, як казав голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович, лише там, де пам'ятають загиблих, будуть ті, хто захищає живих. Наразі це всі новини. Є дати в історії, які ми повинні пам'ятати із покоління в покоління. Про Голодомор повинен знати кожний і шанувати пам'ять про загиблих, аби уникнути помилок минулого.